Шановні колеги депутати обласної ради, шановні присутні, шановні члени президії, я прекрасно усвідомлюю певні ризики, які є у зв'язку з висуванням саме моєї кандидатури на посаду голови обласної Миколаївської обласної ради. Тим не менш, я дав свою згоду на балотування на цю посаду і хотів би зараз подякувати тим моїм колегам-депутатам і групи «Рідна Миколаївщина» і фракції «Батьківщина», які підтримали висування і підтримали мою кандидатуру на цю посаду. Я думаю, що буде цілком логічно, якщо свій виступ я розділю на дві частини. Перше, я все-таки досить коротко і стисло, але розкажу за свій професійний трудовий шлях, тому що вважаю, це повинно теж вплинути на позитивне або негативне рішення депутатів щодо можливості обрання мене головою обласної ради. А в другій частині я теж хотів би сказати, яким я бачив діяльність, яку я бачу діяльність обласної ради, той вже невеликий період, залишилось півроку до закону визначеного терміну нових виборів, і яким чином я вважаю, рада повинна закінчувати цей термін. Мені 54 роки. Якщо говорити за мою професійну діяльність, я можу таким чином. Десь от з 90-91 року, коли Україна отримала і стала незалежною державою, саме в 90-му році я вперше був обраний депутатом районної ради, це було в Снігурівці, і зразу ж на сесії був обраний заступником голови Снігурівської районної ради. В 92-му році я прийняв пропозицію і очолив підприємство, яке тоді тільки організовувалося, було абсолютно нове підприємство з нуля, акціонерне товариство «Садика», і працював генеральним директором і головою управління цього товариства до 99-го року. Зразу хочу відмітити, що практично з кінця 92-го року контрольний пакет спочатку, а тоді вже і 100% цього пакету акцій стало володіти товариство «Нібулон», тобто практично я працював директором підприємства, яке було дочірнім підприємством товариства «Нібулон». В 99-му році я очолив снігурівську філію товариства «Нібулон», і в тому ж році, з 99-го вже по 2001 рік, працював першим заступником генерального директора товариства «Нібулон». 2001-2005 роки я змушений був по сімейним обставинам повернутися додому в Снігурівку, і я став власником, засновником і директором підприємства, приватного підприємства «Агроторговий дім Снігурівський». Сама назва, я думаю, говорить про те, чим займалося підприємство. 2005 рік я був призначений головою Снігурівської районної державної адміністрації. Попрацювавши півтора року після виборів 2006 року, я був обраний головою Снігурівської районної ради. У 2007 році, тобто практично три роки це було відведено в моєму житті на свій рідний Снігурівський район, коли я керував ним той чи інший постачі. Я, можливо, вперше в житті це роблю, але сьогодні за присутності і представників Снігурівського району, і нинішнього керівництва, і своїх колег, які працювали в моїй команді, в тому числі вони зараз є депутатами обласної ради, і за присутності народного депутата Ігоря Бриченка, можу сказати, що ці три роки були, я вважаю і знаю це, як для мене особисто, так і для району досить продуктивним, тому що, можливо, перше, і на сьогоднішній день, на жаль, ще є до чого йти, було зроблено так багато в тому районі. Як приклади, можу сказати лише про і ті новітні на той момент, і вони зараз є досить продуктивними, системи опалення, це не Гасюківковний район, в школах району, які були встановлені, і безпрецедентні ремонтні центральної районної лікарні, декількох відділень зразу, які теж сьогодні є, ця районна лікарня одна з кращих, в дитячому відділенні навіть є сільова шахта. І газифікація, до речі, тоді на газифікованому районі 7 сел від Херсонської області, без жодної копійки від держави, але сьогодні це все діє, це все працює. У 2007 році я отримав запрошення і пропозицію прийти заступником голови обласної державної адміністрації до тоді губернатора голови обласної державної адміністрації Олександра Судикова. Після того досить невеликий термін був головою адміністрації, пройшов новий губернатор, і я знову отримав таку пропозицію залишитись працювати заступником. 2007-2010 роки я працював заступником голови обласної державної адміністрації при голові адміністрації Олексій Гаркуші. 10-й рік, знову вибори, зміна влади.
прийшли новий керівник обласної державної адміністрації. Я був звільнений згідно чинного законодавства з роботи, але 10-13 років я працював директором Державної служби зайнятості Миколаївської області. В січні 13 року знову отримав запрошення вернутися в обласну державну адміністрацію на посаду заступника голови обласної державної адміністрації з питань АПК, торгівлі та зайнятості. І ось після обрання Кругового народним депутатом, цей період вже практично і до 31 жовтня 2014 року, вже при чотирьох губернаторах Круглов, наш колега Ніколенко, Романчук і Вадим Іванович, який зараз працює, я працював заступником з питань АПК, з питань і надзвичайних ситуацій, і економіки, і все, що стосувалося земельних питань, а також екології. Звільнений був дійсно згідно діючого закону про очищення влади, так званий закон про реєстрацію. Єдине, що в цьому хотів би ні в якому разі не збираюсь давати оцінку цьому закону, це не місце зараз, але я хотів би сказати, що саме ота дата, 22 лютого 2014 року, яка є кінцевою датою, коли чиновники такого рангу, як я, були звільнялися, звільнені з роботи, якраз з того дня я почав виконувати обов'язки голови обласної державної адміністрації, можливо, вкотре в своєму житті, до моменту призначення вже нового голови обласної державної адміністрації. Повірте мені, я говорю знову ж таки при тому ж Миколі Павловичу, Вадиму Івановичу, на ніякому разі не було питання, не стояло про тому, що я хочу залишитись, я хочу любим шляхом це зробити. Навпаки, це було рішення із однієї, з іншої сторони, з тим, що була інституційна пам'ять, і про передачу влади, і професійно працювати на цій роботі і працювати. Тепер щодо обласної ради. Так, ще хотів би додати, що здебільшого, коли працював в Ніболоні, я досить багато був за кордоном відрядженнях, але я хотів наголосити на іншому. Так сталося в моїй долі, що я був принаймні 4 рази, я можу сказати, двічі це була Німеччина, один раз Сполучені Штати Америки, а найбільше вважаю для себе корисним це була Польща. Коли я був на спеціальних навчаннях, тренінгах, семінарах, про які є в ньому відповідні сертифікати. І якщо говорити за Польщу, це якраз був 2002 рік, коли ми по лінії обміну такими делегаціями, депутати, я був як депутат обласної ради, інших місцевих самоврядування, дивилися, яким чином проходить адміністративна реформа, і ми там були 2 тижні саме в Польщі. Тому я маю певний і досвід, і бачення того, яким чином, тим більше вже не перший раз і уряд, і адміністрація президента, і Верховна Рада говорять про те, що ми будемо йти практично моделлю поляків. Я обирався двічі депутатом Снігирівської районної ради, і третій раз являюсь депутатом Миколаївської обласної ради. Залишилось дійсно півроку до кінця каденції. Сьогодні абсолютно мають право на життя, думки, чи треба обирати нову голову, чи не треба. Особисто досить вважаю, що, по-перше, я взагалі вважаю, що треба, більше того, це треба було робити раніше. Зразу після того, як Тарас Кремінь став народним депутатом Верховної Ради. По-друге, я дійсно вважаю, що Рада повинна бути не те, що легітимно, не легітимно. Більше того, я хочу тільки подякувати і сказати, я просто розумію, яким чином приходиться працювати сьогодні Олександру Миколаївичу в усіх реаліях цього життя, коли він виконує обов'язки згідно чинного законодавства, але саме з приставкою ГОО. І все ж таки, я сьогодні, до речі, дуже багато за це говорилось, абсолютно бачив необхідність того, що обласна рада повинна допрацювати свою каденцію, не відстороняючись, не добуваючи свій термін, а найбільш активно включитись якраз в контролюючі функції, контроль за виконанням всіх програм, які сьогодні є, і те, про що сьогодні говорилось, абсолютно погоджуюсь з колегами, які сьогодні вступали. Більше того, я вважаю, що через півроку, коли відбудуться вибори, і коли суттєво, як би ми не хотіли, але оновляться наші місцеві ради, щоб не було навіть нарікань про те, що наші попередні колеги, депутати, я вже не кажу про такі найменування інші, які сьогодні ходять, попередники таке інше, щось не допрацювали. Це справа нашої з вами честі. Але найбільше для себе я вбачаю задачу, і не тільки, до речі, обласної ради, але в першу чергу обласної ради, всіх інших рад, якраз цей термін, який залишився. Це з огляду і через призму тих питань, які стоять через те, що про що зараз оголошено державі, про внесення змін до Конституції щодо зміни і територіальної реформи, щодо децентралізації і таке інше. Чому я про це говорю?
Ви знаєте, на сьогоднішній день, і, до речі, сьогодні колега Тетяна Васильівна Демченко говорила за це, сьогодні існує дуже багато конфліктів, інтересів якраз між радами різних рівнів. І дуже хотілося, щоб ми не просто стали з вами свідками і спостерігачами, яким чином Верховна Рада прийме за поданням Кабінету міністрів закон, новий, там будуть зміни і таке інше. Ми вже сьогодні бачимо, що конфлікти інтересів між сільською, селищною, маю на увазі селищну, там, де це районні центри, міста районного значення, особливо і районні ради, дуже великі. Сьогодні сільських рад практично забрали все, чим вони раніше опікувалися. ФАПи, клуби, тобто культура, медицина, все інше, це передали на районну раду. З іншої сторони, вроді передали ресурс районній раді, але з огляду на те, на стагнацію економіки, районні ради сьогодні не мають цього ресурсу для того, щоб втримати це все, що є. В сільських радах сьогодні практично немає ресурсу. Я знаю, наприклад, Снігурівський район, до речі, не тільки, але не буду говорити на іменування цих рад. Я навіть вчора говорив з головою обласної районної державної адміністрації про те, що є декілька сільських рад, які через місяць-два практично стануть перед проблемою, коли не буде за що платити заробітну плату працівникам сільської ради. З іншої сторони, сьогодні отримали більш додатковий ресурс міста районного значення, районні центри. Воно теж об'єктивне. І вони сьогодні, ну, я не хочу нікого образити, але трошки, ну, слово є жирують, не треба це говорити, але, знову ж таки, є приклади, і міські ради такі. Сьогодні в нас квітень місяць, вже практично по доходам вирівнюється на той момент, який ми не повинні отримати ці доходи за півроку. І ми з вами сьогодні повинні зробити все, щоб нас почули. Тому що тільки депутати місцевих рад – це якраз тої категорії, яка сьогодні може доповнити і висказати на існуючому досвіді ті всі речі. І щоб нас почув уряд, почула та комісія, яка почала працювати, Верховна Рада. Це дуже добре, що сьогодні присутні депутати Верховної Ради.